Скликати саміт НАТО найближчим часом пропонує британська прем'єрка Ліз Трас. Зібрати велику сімку тим часом закликав Володимир Зеленський. Німеччина, яка головує у G7, одразу відгукнулася, вже у вівторок лідери порадились онлайн. Звернувся до них і наш президент і запропонував формулу миру. І зараз, реагуючи на російський терор, на псевдореферендуми і спробу анексії нашої території, ми можемо застосувати формулу миру так, щоб держави-терориста не залишилось жодного шансу. Перший пункт – оборонна підтримка, повітряний щит для України. Володимир Зеленський пояснив, що Україна повинна мати достатньо сучасних систем ППО, щоб ракетні удари перестали працювати. Він подякував лідерам Німеччини, США та усім, хто допомагає зупиняти російські авіаатаки. Проте підкреслив, що одних тільки іранських дронів «Камікадзе» Кремль замовив, за даними української розвідки, майже 2500 одиниць. І тому, шановний пане канцлере, шановний президент Сполучених Штатів, важливо, щоб ми мали достатню кількість ракет до наданих систем ППО і ПРО, щоб ці системи були інтегровані з нашою системою оборони. Від Франції та Італії президент попросив якомога швидше надати системи протиповітряної оборони «Самсте». І загалом закликав лідерів Великої Сімки допомогти фінансово створити цей повітряний щит. Наступним мирним пунктом президент назвав відновлення територіальної цілісності України і покарання Росії за агресію. І політично, і санкційно. Подякував за 8-й пакет санкцій, але наполіг, цього недостатньо. Коли Росія атакує енергетичний сектор і енергетичну стабільність наших країн, треба заблокувати санкціями і енергетичний сектор, зламати стабільність російських доходів від торгівлі нафтою і газом. Потрібна жорстка цінова стеля для експорту нафти і газу в Росії. Нуль прибутку для держави-терориста. Частину з цих пропозицій у ширшому колі держави-союзники обговорять уже сьогодні. В Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО, збирається міністр оборони на чергову зустріч з підтримки України у форматі «Рамштайн». Анонсуючи її, генсек НАТО підкреслив, що Україна просувається вперед і союзники мають продовжити нам допомагати. Нам потрібно нарощувати виробництво боєприпасів і зброї, щоб забезпечувати стримування та захист наших союзників по НАТО, а також щоб мати достатньо для довгострокової підтримки України. Водночас наголошу, аби мене правильно зрозуміли, ця робота не починається зараз. Це вже триває певний час. Проте, чим довше тягнеться війна в Україні, тим ця робота з промисловістю стає важливішою. Тим часом лідери Великої Сімки після своєї онлайн-зустрічі у підсумковому комюніке привітали готовність Володимира Зеленського до справедливого миру з гарантіями для України захищати територіальну цілісність і притягнути Росію до відповідальності за злочини. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».